Сибірка – особливо небезпечна інфекційна хвороба тварин і людини. Найбільш вразливі до збудника сибірки – велика рогата худоба, коні, вівці, кози. Зараження тварин найчастіше відбувається під час випасання, а людини – при догляді за сільськогосподарськими тваринами та обробленням м'яса. Зараження відбувається і при контакті з продуктами тваринництва – шерстю, шкірою, хутром. Збудник сибірки виділяється і всіми виділенням – і скалом, сечею, і з молоком, і так далі. Так що при контакті з тваринами так само це складає небезпеку. Тому якщо в разі виникає захворювання, то всі предмети догляду, всі дерев'яні частини мають бути спалені і має бути проведена дезінфекція, значить, всіх інших металевих, скажімо так, приміщення, в сілах і так далі, і так далі. Дуже строгі такі суворі заходи проводяться. Сибірка проходить у кількох формах. Найбільш небезпечною, кажуть ветеринари, є блискавична форма, коли тварина раптово гине. При цьому з її отворів виділяється кров'яниста рідина, труп здутий, кров не згортається. Якщо власник тварини бачить подібне, він не повинен допускати розтину трупа. На Тернопільщині зареєстровано 379 стаціонарно неблагополучних пунктів щодо сибірки. Тобто місць, де в будь-які роки фіксували спалахи цього захворювання. Востаннє сибірку на Тернопільщині фіксували у 1996 році у Кутківцях. Аби уникнути спалахів сибірки, в області вакцинують велику та дрібну рогату худобу, а також коней. Восени, так, жовтень, листопад і навіть початок грудня проводиться вакцинація. Вакцина йде за рахунок держави. От, і потім весною проводиться довакцинація молодняка, який, значить, ще не мав 3 місяців той час. Або, скажімо, новонароджений, це десь в травні місці приблизно, тому що йде вакцинація від 3 місяців, від 3-місячного віку. Ми щороку вакцинуємо десь в межах коло 150 тисяч голів худоби. І тепер вже в нас ми отримали недавно вакцину проти сибірки. І почнемо в 4-му кварталі ще нинішнього року проводити вакцинацію. Тернопільщина наразі отримала близько 110 тисяч доз вакцин від сибірки. Це, каже Володимир Марків, достатньо. Тим часом в головному управлінні ветеринарної медицини в Тернопільській області закликають людей бути обережними та не купувати м'ясо на стихійних ринках. Важливе має значення, щоб запобігти захворюванню на сибірку людей, значить, правильно проводити закупівлю продукції, скажімо так, м'яса, от інших продуктів забою. Невідомо, звичайно, не секрет, що існує все-таки проблема стихійних ринків. Інколи на стихійних ринках проводиться, на місця, скажімо так, не відведених для торгівлі, проводиться продаж м'яса. В якому разі не можна там проводити закупівлю м'яса, а лише на встановлених місцях.